9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На сході країни загинув український військовий. Одного бійця поранено. Окупанти завдали 19 прицільних обстрілів. Найгарячіше, як і в попередні дні, було в районі Світлодарської дуги. Ворог бив з мінометів, бронетехніки та стрілецької зброї по Луганському і Троїцькому. Мирні жителі налякані. Снаряди з позицій бойовиків дедалі частіше влучають по населених пунктах. Репортаж Ігоря Левенка з передової. Пуля там перепахана. 1,5 сотні снарядів. Да, десь так. Село Троїцьке. Останні дві доби на цій ділянці фронту ворог ніби сказився. Окупанти б'ють з великокаліберної артилерії. Напередодні з десяток снарядів розірвалося посеред села, метрів за 100 від школи та сільської ради. Це 152 міліметри, навіть знаєте. Подарки дуже хороші. Такої осколки живу, якщо попав би отак угол дому, мені було. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Лише залишки кам'яного Леніна розлетілися на друзки. Снаряд влучив прямісінько у постамент, на якому стояв Ілліч. Армійці жартують, бойовики в Троїцькому виконали закон про декомунізацію. Да, допомагає декомунізувати. Пенсіонерка Лідія Васильівна каже, від початку року таких масованих обстрілів тут не було. Півночі з чоловіком сиділа у підвалі. Понад вікнами оце летить, свистить, через хату свистить. Я вийшла, так воно свистіло, я не знаю, я не могла управитися. Наші солдати підозрюють, вогонь ворожої артилерії по селу коригував хтось із місцевих. Російські найманці цілилися в хати, де мешкають українські солдати. Дід підійшов один з місцевих жителів, одразу вказав, де знаходяться воронки і скільки вистрілів було. А от Лідія Васильівна отаке відмовляється вірити. Каже, у Троїцькому всі за Україну, бо вже натерпілися від руського миру. Всі за Україну, того, що ми тут проробили, ми тут пенсію отримуємо, нас тут обезпечують, як і продукти возять, і он дров дали, і угля. Так що, не знаю, я не чула таких, щоб хтось обіжався. Наша лінія оборони розташована за селом. Солдати ще не встигли позбирати хвостовики від ворожих мін. Це докази брутального порушення бойовиками мінських угод. Так точно, це ж не заточка для карандашей. А чого це? 120-та міна. Унаслідок обстрілів бойовиків двоє наших солдатів тут зазнали поранень. Їх доправили до шпиталю. Армійці порадили нам швидше залишити ці позиції. Ігор Левонок, Андрій Костюк, Сергій Байдала. Новини телеканал Інтер. У Чернігові затримали чоловіка, який керував антиукраїнськими групами в російських соцмережах. На цих сторінках зловмисник розміщував матеріали із закликами до повалення конституційного ладу. Вихваляв терористичні угруповання бойовиків і поливав брудом Збройні сили України. Зараз слідчі намагаються встановити його спільників. У Хмельницькому пожежники врятували з вогню 5 людей, серед них одна дитина. Зайнялося у 5-поверховому будинку, квартирі на 3-му поверсі. 2 людей з незначними опіками та отруєнням димом доставили до лікарні. Зараз вони в задовільному стані. На Львівщині під час навчань загинув прикордонник. Трагедія сталася на полігоні кінологічного навчального центру у місті Великі Мости. Чоловік загинув на місці під час стрільби з ручного протитанкового гранатомета. Слідчі встановлюють усі обставини цієї трагедії. Нового очільника Національного банку України мають призначити 1 березня. Про це заявив голова парламенту Андрій Парубій. Перед голосуванням за нового голову Верховна Рада хоче почути звіт Валерії Гонтаревої. Нагадаю, Гонтарева подала у відставку з посади голови НБУ торік у квітні. Виконувачем обов'язків призначили її першого заступника Якова Смолія. 18 січня президент запропонував Верховній Раді призначити Смолія на посаду голови Нацбанку. Парламентські комітети з питань фінансової політики та банківської діяльності цю пропозицію підтримав. На Одещині на хабарі у 160 тисяч гривень погорів працівник Держаудитслужби. Таку суму посадовець вимагав від директора одного з комунальних підприємств. Натомість обіцяв заплющити очі на виявлені порушення. Аудитора затримали під час одержання хабара, йому світить до 7 років тюрми. Наркотиків на понад 1 мільйон гривень виявили правоохоронці у Чернівецькій області. 1 кілограм амфетаміну, таблетки з психотропами та канабіс. 4 наркоторгівців зберігали в гаражі. Наркотики збували на території області. Усі чоловіки раніше судимі. Поліцейські також вилучили у них цілий арсенал. 2 автомати, пістолети, обрізи, а також гранату та інші боєприпаси. Добовий заробіток одної особи від продажу наркотиків складав біля 10 тисяч гривень в день. Вилучена велика сума грошових коштів,
накладено арешт на майно. Дані особи всі затримані, поміщені в ізолятор тимчасового тримання. Київрада перейменувала Московський міст. Тепер його офіційна назва – Північний, як було від початку у проєкті. Споруду хотіли перейменувати ще у 2015-му. Планували назвати ім'ям Георгія Фукса, головного інженера споруди. Серед варіантів також були Троєщинські або Бандери. Нагадаю, міст відкрили 1976-го. Він з'єднав правобережні райони Києва із масивами Райдужний, Воскресенка і Троєщина на лівому березі Дніпра. Андріївський узвіз у столиці може залишитися без сувенірів. У Київблагоустрої вирішили демонтувати ядки спочатку на площі біля Андріївської церкви, а потім і по всьому узвозу. Демонтаж запланований на 1 березня, утім торгівці не згодні залишати хлібні місця і погрожують акцію протесту. В ситуації розбиралася Ольга Клюєва. Ніхто не збирається переходити. Продавці не стримують емоції. Більшість з них торгує на узвозі понад чверть століття. Кажуть, рішення перенести сувенірні намети з пожвавленої площі перед Андріївською церквою на так звану алею художників повністю знищить їхній бізнес. Працює тут десь 100 чоловік. Всі вони приватні підприємці, всі платять налоги. Ті нових структур у нас тут нема. Вони залишаться без роботи. Вишиванки, намиста, прикраси з тризубами, петриківський розпис та опишнянський посуд. Торгівці присягаються, тут жодного ширвжитку чи старих речей. Лише українське виробництво та ручна робота. Нічого китайського тут абсолютно немає. Яка барахолка? Тобто речей старих немає? Яка таких речей? Традиційна українська розпись. Усі ці принади України туристи просто не побачать. Сувенірні намети переносять подалі від туристичних маршрутів. З якої там умови роботи, розкажіть мені. Тобто ви розумієте, що там людей не буде? Не буде, ніхто туди не пойде. Хто? Далі життя нам, як то кажуть, економічного не буде. На руках у продавців пакети з документами. Тут і квитанції на сплачені податки, і затверджені мерією пропозиції з естетичного облаштування торгівельних місць. І навіть договори на оренду землі на узвозі. Ми продовжуємо платити оренду землі на добровольній основі. Кожен місяць порядка 12 тисяч гривень ми перечисляємо в бюджет. Активісти налаштовані рішуче. Кажуть, якщо столична влада не дослухається аргументів, самі фізично не допустять демонтажу своїх наметів. Прийде техніка, будемо на техніку пригати. Що ж робити? У Київблагоустрої рішення зачистити Андріївський узвіз пояснюють скаргами з сусідньої школи. Начебто батьківський комітет виступив категорично проти барахолки під стінами навчального закладу. До того ж, самі сувенірні намети не відповідають естетичним вимогам. Оці там конструкції, які є в них там палатки, вони тим більше, ви бачите, в них там немає ні естетичного вигляду, що вони заважають. Ми зараз ведемо діалог і намагаємося це все вирішити в діалозі. Якщо вони вже не перемістяться, тоді вже, звичайно, що Київська міська державна адміністрація повинна вживати заходів. Отже, 1 березня Андріївський узвіз має бути звільнений від сувенірів. Утім, продавці вкрай рішучі і готові до всього. Обіцяють прикрити рух і не пустити демонтажну техніку на узвіз. Ольга Клюєва, Павло Лисенко, новини, телеканал «Інтер». Безхатня майстриня, яка вишиває картини на біблійну тематику. Вона живе у столичній лікарні. Її доробку, репродукції Мікеланджело, Тіціана, Боттічеллі. Що спонукало жінку до творчості? Дивіться далі у сюжеті. Нитка за ниткою, стіжок за стіжком і новий витвір мистецтва готовий. Над кожною картиною безхатня художниця Надія Полєва працює вже кілька місяців. Вишиває по 15 годин на день. Я от всім говорила про те, що якщо б не було сна, то можна було б 24 години в сутки вишивати. Зараз я вишиваю картину о блудниці, якій Ісус простив її гріхи. Мені хотілося б, щоб люди, бачили от це сюжет, може бути, вони якось задумувалися. О прощенні, да, щоб просили прощення. Вже 7 років поспіль лікарняна палата слугує Надії і за майстерню, і за житло. Сьогодні їй іти нікуди та й ніяк. Ще 10 років тому вона працювала на заводі, мала кімнату в гуртожитку та чоловіка. Все змінив той фатальний день, коли через життєві негаразди та безвихідь Надія вирішила стрибнути з вікна. Не бачила смислу своєї житті, так от хотіла просто вже уйти з цієї житті. Ну, видите, по милості Божій я стала жива, і це чудо произошло в моїй житті. Після невдалої спроби самогубства були ще 2. Аж поки жінка зрозуміла, Богу потрібно, щоб вона жила. Я тоді 3 роки взагалі не вставала, була лежача. Стали хороші люди мене посещати і принесли от мені якось один раз репродукцію вишивання. І от мені показали буквально 2 стіжка, і з тих пор мені пішло от це от таке бажання, таке якби
Ну, любовь к этому делу. У її доробку 24 картини. Усі на біблійну тематику. Сюжети бере зі Святого Письма. Самый драгоценный дар – это жизнь. Поэтому я вот в честь вот того, что мне Господь подарил, оставила мне жизнь, я вот в Его славу решила посвятить вот йому свої картини. Усю свою пенсію вишивальниця витрачає на полотно та нитки. Небайдужі люди допомагають одягом та харчами. А нещодавно здійснили її мрію. Організували персональну виставку. Є люди, які говорять не стільки розумом, скільки серцем. Це якийсь магнетизм, це якесь світло. І надія мене вразила саме своєю щирістю. Зараз у Надії є дві мрії. Вона хоче поділитися своєю творчістю, своїм баченням на весь світ, скажімо так. Але друга, найбільша і дуже сильна мрія – вона мріє ходити. Але для цього потрібна дороговартісна операція. Зібрати кошти на неї можна, розпродавши всю колекцію. Надія вирішила зберегти картини як мистецький спадок. Юлія Касян, Володимир Самченко. Новини, телеканал «Інтер». Для українського бізнесу потрібно створити комфортні умови. Про це у Маріуполі заявив лідер радикальної партії Олег Ляшко. Там він презентував промисловий пакет реформ, що складається з 8 законопроєктів. Один з найголовніших – «Купуй українське, плати українцям». Міжнародні угоди повинні в першу чергу давати плюс до української економіки. А якщо попідписували міжнародні угоди, які позбавляють українців зарплати, а з української економіки вимивають валюту, значить ці угоди треба просто розірвати. Будь-яка країна захищає свій внутрішній ринок. Майже 400 кілограмів кокаїну вилучили на території посольства Росії в Аргентині. Наркотиків на 50 мільйонів євро заховали у 12 валізах та намагалися вивезти до Росії дипломатичною поштою. Затримано 6 підозрюваних. За злочинним угрупованням стежили понад рік. Однак один з організаторів наркотрафіку і досі на волі. У Перу взялися підривати злітно-посадкові смуги в джунглях, які наркокартелі використовують для переправки кокаїну до сусідніх Бразилії та Болівії. Динамітом знищено вже 1,5 десятка смуг та ліквідовано нарколабораторію. Так правоохоронці намагаються припинити наркотрафік з Колумбії. 3 роки тому навіть запровадили закон, який дозволив збивати над джунглями літаки з контрабандою. Авіастрайк у Франції. В аеропорту Шарля де Голля у Парижі скасували чверть усіх рейсів. Сотні працівників від пілотів до диспетчерів не вийшли на роботу. Натомість пройшлися з протестами вулицями столиці. Головна їхня вимога – підвищити зарплату бодай на 6%, бо в країні інфляція. Громадяни ЄС масово виїжджають з Великої Британії. Торік 130 тисяч – це рекордна цифра за останні 10 років. Здебільшого європейців лякають обмеження прав, про які британський уряд заявляв одразу після початку Брекзиту. Передусім йдеться про отримання громадянства і робочі візи. Нагадаю, Велика Британія остаточно вийде зі складу ЄС навесні 2019 року. Не спортом єдиним. На зимовій олімпіаді у Південній Кореї туристів розважають риболовлею, 3D-шоу та крижаними скульптурами. Про дозвілля поза спортивними аренами, розкаже Ганна Ільїних. Фестиваль зимової риболовлі південнокорейці влаштовують щороку. І навіть олімпіада не відтіснила на другий план традиційної розваги. Фестиваль вирішили не скасовувати, а навпаки – скористатися нагодою і навчити туристів, як ловити рибу. Це так чудово, я люблю ловити форелі. Тут для цього найкраще місце у світі. Зловити форель насправді тут вдається далеко не кожному і не так швидко, як хотілося б. Здалеку рибалки мають, м'яко кажучи, дивний вигляд. Вони довго сидять навколішках, над ополонкою, ніби моляться або чаклують. А коли вдача таки посміхається, ладні цілувати свою здобич. Мене справді дуже заворожив сам процес. Я прочитала про фестиваль в інтернеті і вирішила сама прийти і спробувати. Свій вилов можна приготувати прямо на фестивалі. Рибу можна запекти або посмажити на грилі. А смачний перекус підігрівають музикою. Тим, кому риболовля не до душі, пропонують поринути у крижаний світ. Місто з чудернацькими скульптурами і цілими тонелями розташоване недалеко від головної арени Олімпійських ігор. На створення цієї зимової казки пішло 10 тонн крижаних блоків. Особливо яскраве місто скульптур увечері, коли підсвічується різними кольоровими променями.
Щодня крижане місто відвідує 5 тисяч людей. Туристам тут дозволяють все і не зважають, якщо заради гарного фото на згадку вони ладні залізти на скульптури. Усі розваги триватимуть до 25 лютого. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. Уболівальниця з Північної Кореї вирішила поплескати американським фігуристам на Олімпійських іграх. І за це ледь не отримала на горіхи від групи підтримки. На відео видно, як дівчина виділяється на тлі усієї команди, що зазвичай спокійно споглядає за спортивними змаганнями капіталістичних збірних. Сусідка спершу зробила зауваження дівчині, а потім ще й смикнула за руку. Уболівальники в КНДР вирізняються на Олімпіаді в Пхьончхані синхронним плесканням лише на виступах спільної команди Північної та Південної Кореї. Японія до літньої Олімпіади 2020 року готує сюрприз для телеглядачів. Об'ємна картинка спортивних подій за допомогою 3D-технологій. Ідея належить одній з місцевих телекомунікаційних компаній. Вона зможе підтримувати потрібний формат і надавати об'ємну картинку і звук під час літніх Олімпійських ігор. Фантастика стане реальністю, переконують японці. Голограми зі спортсменами в реальному часі створюватимуть ілюзію, що все відбувається поруч з вами, а не на екрані телевізора. Росія намагається дискредитувати номінантів на Оскар, які їй не подобаються, пише видання The New York Times. Йдеться про фільм «Останні люди в Алеппо» про війну в Сирії режисера Фераса Фаяда та стрічку Брайана Фогеля «Ікар», що розповідає про державну програму допінгу в Росії. Обидва режисери скаржаться на атаки тролів у соцмережах та погрози. Мовляв, у такий спосіб Москва хоче вплинути на думку кіноакадеміків, які визначатимуть переможців премії. Церемонія нагородження Оскарами відбудеться 4 березня. У Лондоні готуються пустити з молотка шедеври Пабло Пікассо. Одну з картин «Жінка в береті» та «Картатій сукні» виставлять на торги вперше в історії. На ній зображено музу художника Марію Терезію Вальтер, яка була його коханою у 20-30-х роках 20-го століття. Інша картина – «Матадор». Торги призначені на 28 лютого. За обидві роботи хочуть торгувати щонайменше 40 мільйонів доларів. Як розвиватимуться події о півдні, дізнаєтеся від Олексія Фадієва. А в мене все. Гарного вам дня і до зустрічі.